Приветули, мои китенечки, китены. У нас ужин. Вечеря, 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 вечеря. Вечерушечка моя, дуже укусненька. Я вам сейчас покажу, что у меня на вечерю. Та-дам! Рыбка, плоточка. Да еще и за корочкой. Как же это вкусно. Как же это здорово. С пылу с жару она будет прям хрустяща. Это есть good. Very good. Я даже очки одела. Для того, чтобы косточки вытаскивать. Горячая. Горячая сырым не бывает. Что там? Горячая сырым не бывает. Угу. Ух ты. В общем, кого раздражає, проходите мимо. Да. С пылу с жару это что-то. Это что-то. Что-то есть у бегемота. Зямуха National Geographic дивиться. Про животных. Як це ти свою рибалку не дивишся? Удивительно. Вкуснотень. Для того, чтобы косточки прожаривались мелкие, надо вот такие надрезики делать. Я вам на ці покажу. Бачите, такие как бы дрин-дрин-дрин. Тоді оці мелкие косточки, які есть в плотве, вони, конечно, не всі, но прожарюються. Ну, їх менше становиться, по крайней мере. І тоді более комфортно їсти. Плотва чимось похожа на карасики, але я карасі більше люблю, тому що карася прям такий ніжно-сладковатий привкус м'яса. Клас. А ще, якби знаєте, це от, жарена рибка. Обично ми коли літо, якщо є можливість пожарити рибку і зварити уху, то в прикуску. Жарену рибу з ухою. Як це вкусно. Це дуже вкусно. Ось такі от пузирики. Зямуха, коли чиста, ніколи не викидає, тому що він знає, що я їх люблю. А були времена, коли
можна сказати, як правильно, достатньо було можливості їсти рибу дуже часто, і вона її було багато. В частності, лящі, такі вони громні, здорові, 2-кілограмові. І от ці потрошка, мене Зямуха навчив їх їсти. Я не раніше, ну, до того, як не була в Чорнобилі, я не розуміла, що потроха можна їсти. Печенку, наприклад, риб'ю. Або от ці пузирики. Так от, у лящей вони ж здорові, ці потроха. Ну, як здорові. От ці пузирі, вони, звісно, більші, ніж в цій рибці, в маленькій. І їх прям обжарювати на сковородці повноцінно, як окреме блюдо, можна так сказати. Вони просто потрясающе вкусні, вони такі зажарені, виходять, хрустящі. Це от я зараз пузирик з'їла, він був всередині рибки, він, тому він не хрустящий, а такий просто, знаєте, як ну, такий, як протушений виходить. А коли багато потрохов пожарить прямо на сковородці, печеночку, от ці пузиріки і корочку. Це взагалі, це щось невообразиме. Обожаю, преобожаю. Угу. Зямуха, спасибо. Бо він сьогодні займався цим ділом. І чистив, і жарив. Угу. Та-дам! Я, знаєте, як в этом, в сказці Буратіно, там, де епізод, де вони прийшли в корчму і, значить, ужинати. Буратіно заказав 3 корочки хліба. Ну, що я розказую, наверняка всі бачили. А Ліса Аліса з котом Базіліо поназаказували там всього вкуснятіни всякої. Ще й не доїли баранню ножку, чи щось вони там тащили на вірьовки в мішок собі. Так от він, коли рибку їв, кот Базіліо, то на тарілки в нього поставалися такі от просто риб'ї остови. Скелетики. Так і я. Оце ось вкуснятіна пьоришко. Хрустяще. Клас. І тюні. Я вам желаю теж щось добреньке поїсти для того, щоб підняти собі настроєння. Ні для кого не секрет, що вкусна їда піднімає настроєння і приносить, знаєте, таке от ейфорію, удовольствие. Поэтому теж щось добреньке візьміть, з'їжте. А я зараз очередную рыбешечку закину в топку. Перышки. А як все вкусно. В общем, всем приятного аппетита. А я продолжаю свою вечерю. Цілую, люблю ваш циліон. Все буде добре.